Віце-чемпіоном повернувся з Кубка України з пауерліфтингу та окремих вправ, версія UPC, представник Бердичівського спортивного клубу «Рось» Віктор Черниш. Виступав він у триборстві, а саме мав вижати штангу лежачи, виконати присідання з нею та станову тягу. Найкращими результатами з кожного виду стали відповідно 190, 310 та 295 кілограмів, що у сумі дало нашому землякові 795 кілограмів та почесне друге місце. Із переможцем першості він йшов практично поруч, принаймні у жимі та присіданнях. Суттєво відірвався той лише під час виконання станової тяги, розповідає Віктор. На кожну вправу дається 3 підходи, вибирається із них найкращий, із цих 3 підходів складається сума. Виграє той, в кого хто збере якби найбільшу суму із 3 вправ. От. Якби суперники були теж в дуже хорошій формі, якби, і конкуренція в нас була до останнього підходу. Якби не було зрозуміло, хто там займе перше місце, хто друге, хто третє. Тобто боротьба була така доволі напружена. Для першого місця там не вистачило, в принципі, мало. Там 20 кілограм до суми, це там, приблизно по 7 кілограм додають в кожній праві, було б перше місце. Якби, ну, запас відчувався, що можна було зробити більшу суму. Трошки, якби, може, завадила там невпевненість. Якби. Півроку ніде не виступав, тобто треба якби частіше трошки виступати, тоді якось буде трохи впевненіше все робитися, я так думаю. Результат підготовки вони продемонстрували на помості, констатує тренер Віктора Ірина Данилюк. У цілому виступом свого учня фахівець Росі задоволена. Як задоволена взагалі роботою у цьому тандемі та якістю зв'язки наставник-вихованець? Ми в этом виде спорта недавно, тобто у нас ровно год, вирішили попробувати себе. То есть с того года, с 2016 в сентябре ездили, вот, Виктор выступал сперва в аматорах, попробовали себя, там занял первое место. В этом году уже выступили 2 раза. В апреле месяце снова у нас первое место заняли. И через полгода у нас снова соревнования, мы заняли 2 место. Вот, улучшили результат на 10 кілограм. Ця сума відповідає нормативу мастера спорту. Тобто мастер спорту виходить 720, тобто от, на, посчитав на 75 кілограм кращий результат. Вдале продовження всього того, чим живуть останній рік у Росі, характеризує виступ Віктора Ірина Данилюк. А живуть вони традиційно активними тренуваннями та виступами на престижних форумах. За рік, розповідає Ірина, встигли доволі успішно показати себе на чемпіонаті України та на обласній першості з пауерліфтингу. Особисто вона стала на них чемпіонкою та срібною призеркою. Другі місця привезли додому Геннадій Голембівський, Тетяна Кос та Ігор Дятел. Останній, до речі, виконав норму КМС. Ще один представник їхнього клуба Сергій Огороднік став на змаганнях третім. Їм, як і раніше, є до чого прагнути, резюмує Ірина Данилюк, у тому числі і новому віце-чемпіону Віктору Чернишу. Плани є, тому що, як завжди, є годовий календар, от, є суперники, от, є їхні результати. От, тобто, потрібно працювати далі, щоб краще. И держать такую же планку, был в тройке и быть лучшим. Вот. И нужно сделать еще, и мастер спорта есть, а теперь нужно сделать еще международником.